Росіяни, ймовірно, готуються завдати ударів по Херсону. За словами голови Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, окупанти риють укріплення під ствольну артилерію, аби бити по місту. Розсилають сообщення про те, що евакуюєтесь з Херсона, будуть обстрілювати ВСУ Херсон. Ну, зная русскую тактику и зная еще, что они копают укрепления там в районе Чаплынки под ствольную артиллерию в аккурат, чтобы бить по Херсону, у меня ощущение, что русские готовятся бить по Херсону, к сожалению. До того ж, російські так звані ЗМІ уже демонстративно показують, як вони організували евакуацію з Херсона на лівий берег Дніпра в Олешки. Тож наші військові побоюються, що може повторитися ситуація із Запоріжжям, коли окупанти обстріляли колону мирних мешканців.